Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Дорожня транспортна пригода з 5 іноземцями та загиблий під колесами трамваю. Докладніше про події цих вихідних у Миколаєві – далі у сюжеті. У неділю, 8 липня, молодий чоловік кинувся під колеса трамваю. Інцидент трапився близько 3-ї години на проспекті Богоявленському в районі зупинки Південної. Внаслідок отриманих тілесних пошкоджень пішохід, 32-річний місцевий мешканець, загинув на місці події. В тому числі слідством розглядається версія про самогубство. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено ряд відповідних експертиз, проводяться слідство. Того ж дня близько 7:20 ранку на автодорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка-Березнегувате поблизу села Зайчівське Вітовського району 26-річний водій, керуючи автомобілем Ford Mondeo, в якому знаходилось 5 громадян іноземної держави, за попередніми даними не впорався із керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Внаслідок автопригоди всі громадяни, які перебували у транспортному засобі з тілесними ушкодженнями, звернулись до медичного закладу. Всі ці громадяни віком від 20 до 27 років є студентами одного з українських вишів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, де проводиться слідство, призначено ряд відповідних експертиз. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Служба автомобільних доріг отримала 2 позитивних висновки щодо проєктів траси Н-14 на ділянці від села Вусіяцького до села Водяне-Лорине. Проєкти розробляли 5 років. Завершити тендерні процедури планують до початку серпня і одразу розпочати ремонт. Ця ділянка вперше в Україні будуватиметься з бетону. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Андрій Максименко. І до інших подій. На базі Миколаївської зразкової автошколи відбувся 2-й етап Кубку міст з автомодельного спорту. 50 учасників з 7 областей України змагалися на спеціальній багінній трасі. Участь взяли і дорослі, і діти. Перший автомодельний спорт з'явився в Америці у 1937 році. Зараз ним захоплюються діти та дорослі з усього світу. Раз. 4,5 минути. Любов до цього спорту 13-річному Андрію Чорнову передав батько. Він і навчив керувати автомоделлю. Хлопчик займається цим 7 років, кандидат у майстри спорту. У напівфіналі змагань посів 6-те місце. Моделі в мене B44.2. Вона мені подобається тим, що вона легка, в неї шарикові диференціали. І в мене вона з'явилася 2 ходи назад десь. Мені подобається займатися цим спортом, тому що я розмовляю з людьми, розвиваю свою реакцію та навики рук і дізнаюся про автомобілі все більше і більше. Андрій знає, з чого складається модель та як її відремонтувати. Ось це мотор. Ось це мотор, це вентилятори, це дроти, які йдуть від регулятора, який заряджається і дає електроенергію. Це вмикач-вимикач, кермо машинки, яке відповідає за повороти. Це приймач, який відповідає за прийом сигналу з апаратури. Тут акумулятори, тут амортизатори. Автомодельний спорт у Миколаїві почав розвиватися у 1960-х роках. В Миколаїві був один із самих. У Миколаєві був один з перших українських осередків. У нас чудові і тренери, і спортсмени. Вони кращі результати показували і на той час, ще давно, і на сьогодні. І ось таким чином потихеньку розширюється кількість спортсменів і поліпшується матеріальна база. Спочатку були такі ось майданчики на основі стадіонів, там де спочатку футбол грають, а потім ось випускали моделі. Тепер на сьогодні за допомогою автошколи у нас є свій майданчик, де ми можемо проводити змагання і тренуватися якісно. Радіокеровані баги мають різні класифікації. Моделі розділяються масштабом.
Моделі різняться масштабом. Масштаб 10 класу – це, як правило, маленькі моделі. Ними керують на сьогодні юнаки, скажімо, до 18 років – діти. Потім моделі 8 масштабу – це трохи більше, з електродвигунами. У них фінальний заїзд – 10 хвилин. Для того, щоб акумулятора вистачило на 10 хвилин. І моделі з двигуном внутрішнього згоряння. Вони мають паливний бак, заправку. У них фінальний заїзд – 45 хвилин. Їх можна дозаправляти, вони без зупинки рухаються. Відкритих багійних трас в Україні 6. Миколаївська – одна з них. Організатори заходу мають на меті популяризувати автомодельний спорт серед українців. Це технічний вид спорту. Це технічний вид спорту. Тут дуже важлива моторика, тут дуже важливі любов, інтерес до самої техніки, необхідність обслужити цей вид техніки. Тому хлопці, які з молодих років в цьому виді спорту, дуже багато черпають для себе, для свого саморозвитку. І спорт унікальний, він не такий масовий в нашій країні. 34-річний Олександр Гаврилов приїхав з Кропивницького. Захопився автомодельним спортом 5 років тому. На Новий рік дружина подарувала йому радіокерований хобійний багі, бо знала, що він мріє про автоперегони. Завжди мені було цікаво щось робити своїми руками, завжди мене цікавили перегони. І знаєте, це як нереалізована можливість займатися перегонами. Це ті ж самі перегони, ті ж самі емоції, але це безпечно і це в маленькому масштабі. Це модель 8 масштабу, багі для змагань без доріг по такому треку. Це модель професійна, це не хобійна, це не іграшка, як багато людей думають. Тому що навіть на коробках, коли ти купляєш модель, там великими літерами написано, що це не іграшка. І діти не можуть займатися моделями без серйозної допомоги дорослих. Модель 8 масштабу, це називається Мюнген. Вона дуже популярна у нас. За результатами найкращі учасники візьмуть участь у третьому етапі змагань, що відбудеться у Дніпропетровську 3 вересня. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений миколаївським маршрутним таксі. Про невиконання перевізниками умов договору, попри підвищення вартості проїзду, про плани влади розірвати відносини з деякими маршрутниками та про перспективи створення комунального автобусного парку ведуча «Тема дня» Катерина Лисюк говоритиме із начальником управління транспортного комплексу зв'язку та комунікацій Олегом Манушевичем. Початок прямого ефіру о 19:20, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Речі.